Скажу так, ви багаті люди. Чого? У вас, перш за все, є дуже унікальна в своєму роді. Неповторна така будівля нашого цієї церкви, яка зараз тут знаходиться. Я її такої не бачив ніде. І практично можу запевнити вас, скільки їздив по Україні, то іменно от такої церкви, як у вас є в Нижній Кодекві, немає ніде. Те, що вона в такому стані знаходиться, я думаю, що це майбутнє приведе нас до того, що вона буде в гарному стані знаходитися. Це все залежатиме винятково від вас. Мене вона цікавить з точки зору архітектурної пам'ятки, того, що вона занедбана. Мене, як учителя музики, інформатики, скажімо так, більше мистецтва. Для того, щоб ви її довели до гарного стану, це вам необхідно, перш за все, деякі рішення прийняти і ці рішення, щоб втілити в життя. У вас є для цього всі можливості. А зараз присутній депутат районної ради Прима Юрій Миколаївич, який підготував безліч документів для того, щоб все це було офіційно і все це зроблено на тому рівні, щоб у нас не виникало ніяких питань стосовно підняття цієї церкви до якогось хорошого рівня. Ваша споруда, церква Миколаївська, свого роду вона унікальна. Аналогів, як виявляється, на теренах України немає. До мене звернулися мешканці вашої громади, як до депутата районної ради, з проханням допомогти вирішити подальшу долю цієї церкви. Який ви шлях оберете? Це абсолютно рішення вашої громади. Дуже б хотілося б зберегти її. Ті, хто конкретно до мене звертався, сказали, от ми хочемо бачити тут отця Михайла. Через що ми його сьогодні запросили? Як вирішить громада, це абсолютно рішення ваше. Тому я перш за все хотів би почути думку присутніх. Ми, батюшку, цим селом содержати самі не зможемо. Цей батюшка розуміє, ми сюди дуже мало. Оці всі канони, оці всі зберегти, оце все ми не зможемо. Як? А оці приїжджі батюшки, що у нас знаходяться зараз у Відні, навіть не знаю, вроді в Корсунівці він живе, раз в рік він приїжджає, я не знаю навіть з якою целью він приїжджає сюди, той батько. Пам'ятаємо, у нас був тут один батюшка серед багатьох, їх помінялось, та десятий не було, ну, отець Роман у нас був, він зараз в Миргороді проживає, то він, в принципі, що я хочу сказати, що залежить все-таки от батюшки дуже багато. Він її потягнув, він її покрасив з нашою допомогою фермерів, з допомогою і інших методів. Тобто я кажу, що як людина, в принципі, якщо візьметься і якщо якось внесе якусь частку свого життя, свого часу, то можна її хоча б піддержувати в нормальному робочому стані. Отця Михайла ми знаємо вже давно, всі обряди оці у нас. Нього дуже гарно відносимося з повагою, з величезною повагою. Слово за вами. Ви готові до такого рішення? Готові, готові. Чужі люди, а якщо через тиждень одна якась бабушка або жіночка скаже, я на зборах не була присутня і я проти цього переходу в Київський патріархат, що тоді? Я не київський, український. Я вас зрозумів. Саме для того ми і зібралися, і саме для того я, як депутат районної ради, беруся все це курувати, щоб все це було зроблено в правовому руслі.
Ми все одно повинні будемо обійти всіх мешканців вашої громади і зібрати підписи. І тільки за кількістю підписів ми зможемо остаточно вирішувати. Дійсно, якщо набереться людей, які скажуть, от ми проти, ми... Питання немає. Більшість, значить. Так, питань нема. Тут все вирішує громада. Але сьогодні ми робимо тільки перший крок. Якщо є ваша воля, ми вам допоможемо. Зараз з числа присутніх вам необхідно вибрати секретаря і голову цих зборів. От я пропоную Гонту і Наташу Головську. Наташа секретарем, Гонта голова. Ви, будь ласка, проголосуйте, що ви проголосували. Піднімай руки, 8. Проти. Проти немає. Утримався. Шосте питання про обрання уповноваженої особи від релігійної громади нашої. Уповноважена особа для подачі установчих документів на реєстрацію до обласної державної адміністрації. Вийти з підпорядкування УПЦ та ввійти в підпорядкування Полтавської єпархії Православної Церкви України, керуючи статтею 8 закону України про свободу совісті та релігійної організації. Проголосуємо, панове! Значить так, давайте будемо допомагати цій церкві, щоб воно там і бур'ян не ріс. Щоб кожен там, допустим, я взяв косу, пішов, викосив його там. Ну, слава Богу, що я туди ходжу, да побачиш, що великий. Там багато хто ходить. І нікому воно нічого не нужно. Так ну, давайте, якщо ми взяли за це діло, то давайте разом будемо рішати, і там щось, і ремонт якийсь робити, і прось. От сьогодні такий цікавий день, 19 серпня 2020 року. Напевно, історичний день, тому що Нижня Будаква вирішила на загальних зборах перейти із Української церкви Московського патріархату в Православну церкву України. Для цього були зібрані збори. На цих зборах обрано одноголосно голову, секретаря, проголосовано. І зараз процес такий підготовки документів до того, щоб передати ці документи у вищі інстанції. Ну, я скажу так, що все почалося досить цікаво, коли мені довелося обирати найкращий шлях. Чи їхати через Лофицю, погана дорога на Миргород, чи через Нижню Будаку на Миргород їхати. Я вирішив їхати через Нижню Будаку. Бачив ту церкву, яка стоїть тут. У нас там трошки далі стоїть, мене не видно за цими деревами. І в цій церкві зараз майже немає нічого. Тому мені захотілося запитати жителів, що і як, які відбуваються процеси з цієї церкви. Виявилося, що ніде нічого. Сьогодні 19 число, 19 серпня, Святий Спас. Значить, приїхав батюшка, відбулися збори. Збори для того, щоб змінити щось у Нижній Будакві, якийсь статус церкви, скажімо так. Так? Церква давно занепадає, вже в такому занехайному стані. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, от як голови зборів, які відбулися сьогодні в Нижній Будакві, що зміниться? Що, на ваш погляд, краще, що гірше? Чи ви думаєте, що так все залишиться? Змінилося вже давним-давно на краще. Отця Михайла ми знаємо давно, він дуже поважна людина в нашому селі. Він дуже поважна всі. Він не відмовляє ні в яких, як сказати, обрядах і так далі. От. І до цього, в принципі, вже давно йшло, може, навіть і незалежно від нього, може, незалежно. Він дуже велику вніс частину в це, щоб ми прийшли до цієї церкви. І ми надіємося, що це буде найкраще, в нього буде у нас свій храм. І так він приїжджав сам по собі, він машиною приїде. Люди люблять його, так? Так, так. Його дуже люблять і поважають. В нього заслужена повага є в селі, є авторитет. Тобто ви думаєте, зміниться все на краще? Зміниться я впевнений в цьому, що зміниться на краще і в тому плані, що у нас, ну, в нього буде свій храм, і в нас буде свій храм, який буде ухожений, який буде, на якому буде господар, а не буде стояти занедбана якась пустка. Ну що ж, будемо надіятися, що громада допоможе йому в цьому.
Пару слів. Як вважаєте, наскільки правильне рішення громади, наскільки це буде вірно для того, щоб церква розвивалася, щоб ця будівля, яка зараз в занедбаному стані знаходиться, щоб вона розвивалася? На вашу думку, от громада правильно вирішила, чи ви проти? Ні, я за, просто в Україні ж повинна бути українська церква. Просто ми подивимося, як вона буде розвиватися. А там время покаже, треба створити якусь групу людей, якихось активістів, чи і я не знаю. І так вона стоятиме, щоб покосили бур'яни, щоб покрасли, навели якісь. Ну, от кого це залежатиме? Ну, насамперед од нас. Ну, а вважаєте, що оцей батюшка, той батюшка, вам яка різниця? Ну, мені яка різниця? Я вважаю, що на Україні повинна бути українська церква, це по-перше. А по-друге, з усіх вишеперечислених батюшок був тут батюшка отець Роман, то для мене він якби, ну, самий нормальний з усіх, що тут був. Це все проходимці, бродяги таке, ну, шоло круте. Він же ж на кожну Пасху п'яний, він не зображав, вони там матюкаються з матушкою, там таке, один одного тягають, там носять, смикають, тобі ж, ну, таке воно є. Нічого хорошого з цього абсолютно не буде. Так? А з часу переобрали. Може щось поміняється, може наведуть порядок, може покрасять, може бур'яни покосять. Цього батюшку і знаємо вже. Та і цього батюшку знаємо, і дядь Васю покійного знаємо. Да, тобі ж ми ж всі отсюди. Це ж не то, що якісь залітні гастрольори. Це люди, які тут живуть, і ми тут живемо, і вони там живуть. Ну, я звернув увагу, що громада одноголосно запідтримує його і так гарно до нього ставлені до цього. Ну, а як? Якщо ж людина хороша, то й до нього хорошо, звісно. Він же ж не каже, допустимо, що мені не інтересно тут робити, тому що тут мало похоронів, мало людей. Я тут нічого не зароблю. Таких висловлень же з його боку нема. Я вважаю, що це саме основне. Хочу запитати вас. Пам'ятаєте, ми до вас під'їхали і запитали, що у вас за церква і що це таке знаходиться там. А ви нам відповіли, та воно там занехайне, нам хотілося, щоб воно працювало. Скажіть, будь ласка, ви зараз задоволені тим результатом, який зараз відбувається? Так. Да. Ви задоволені? Так. Да. І думаєте, що все буде на краще? Так. Да. Ну, ця вже церква не раз відбудовувалася, наскільки мені зрозуміло, так? Да. І її підтримували не тільки громада, я так розумію, і якийсь, хтось батюшка якийсь був, так? Він не підтримав. Один. І не один. От на вашу думку, чому міняються так батюшки? Ну, то що, тому що, може, російська церква. Тому що російська церква. Ви думаєте, українська буде батюшка? Хорошо, да? Да. Це ви вже, я так зрозумів, базуючись на тих знаннях про того батюшка, який зараз? Так. Да. Я думаю, що буде все хорошо. Ну так, і дивіться, який великий шлях він сюди долає для того, щоб все-таки... Так ось уже ж приклад, людьми. Він каже, що праздник, давайте соберемося, якщо ви тут давайте. Я надіявся, що ви відповісте більш розлого. Так де ваша церква, ти кажеш? Ось там, да? Дякую. Да? Дякую, приїжджай, бо я сюди переходжу. Ну що ж, громада проголосувала. Нехай не такою великою кількістю, але були... Саме ті люди, які небайдужі, вони приходили і висловлювали свою думку. Зараз до цього часу вони обговорюють питання, як їм реставрувати, як їм покращити стан цієї церкви, яка зараз знаходиться тут. Уже там вирішені питання, більшість яких задокументовано. Голова села був присутній, були присутні, як ви бачили, органи правопорядку. Все пройшло мирно, чемно. І зараз ми рухаємося, подивимося, все ж, в якому стані зараз знаходиться церква, яка зараз так обговорювалася. Отже, ми бачимо, отак як видно трошечки, із кущів виглядає той шпиль. Як бачите, вона в стані доволі таки занедбаному, однак можна сказати, що достатньо невеликого косметичного ремонту, і вона буде мати достойний вигляд. Що там знаходиться всередині, невідомо, адже невідомо, хто староста цієї церкви, і невідомо, хто відповідає за стан матеріальний цієї церкви. Ну, чекаємо на краще, чекаємо на те, що у нас відбудуться якісь зміни, адже, як відомо, можна просто все занехати, а можна щось робити. Тому... Дуже добре, що громада Нижній Будяки вирішила щось робити, вирішила не стояти на місці, змінювати своє життя на краще, а ми будемо надіятися, що підтримає цю громаду всі небайдужі люди, які причетні до розвитку України. Тож, надіємося на краще. У мене на руках протокол загальних зборів
віруючих релігійної громади Свято-Миколаївської церкви, Української православної церкви Московського патріархата, села Нижня Водаківка. На цих загальних зборах вся громада села виявила бажання перейти з підпорядкування Московського патріархата в юрисдикцію Православної церкви України. У мене є прохання до отця Михайла підтримати цю громаду і, будь ласка, перегляньте ці документи і скажіть, чи згодні ви стати настоятелем цієї церкви, чи згодні ви підтримати цю громаду? Це підписи у нас жителів села, голова комісії наших зборів. Це заява. Статут. Це у нас статут. Що я можу сказати? Я можу сказати одне. Так, я беру їх, як кажеться, як батько своїх дітей під своє крило. Можливо, я їм відслужу своїми півчами першу літургію на 28 число на Успінні Пресвятої Богородиці, а там, як Бог покаже, так і ми будемо керувати. По бажання, як новостворений громаді Православної Церкви України Нижня Будаківка, хочу побажати найперше єдності, любові, шанування найперше один одного, шанування нової церкви Православної Церкви України, шанування найперше і моління за Україну нашу, і шанування, і поважання, і моління за наше військо, яке уберігає нашу неньку Україну. Так, я беру це все до уваги, потім звернуся до владики Полтавського і Кременчуцького Федора, і ми це все рішимо. А зараз поки що я даю гарантію, що я стаю настоятелем цієї церкви, а в подальшому все рішить владика Федір Полтавський і Кременчуцький. Це я обіцяю, а там, як Господь благословить, так і все буде до кінця. Отче Михайло, ще у нас прохання таке. Скажіть, будь ласка, власну думку висловіть. От на теренах Хлопецького району це, напевне, перший такий випадок, коли громада цілеспрямовано прийшла до того, щоб висловити своє бажання і перейти із підпорядкування Московського патріархата в церкву, в Православну церкву України. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в подальшому така тенденція буде зберігатися, чи це, можливо, поодинокий випадок, на вашу думку? На мою думку, якщо вже є початок цього зерна проростання, то надіюся, що і в нашому місті Заводському все-таки люди будуть відчувати, що на незалежній Україні буде незалежна церква, православна церква, яку буде керувати наш патріарх, який в Києві, а не в Москві. Так що ми є канонічна церква, у нас є Томос, і ми є вільні люди, потомки апостола Андрія Первозваного, канонічна церква. Так що все буде в подальшому. А це, що в Лохвицькому районі, так, це є перший перехід з Московського патріархату в православну церкву. Щиро вам вдячний. Здоров'я і все, з Божою допомогою все буде добре. Добре. Спасибі Боже, нехай Бог благословить вас нині по всіх час і на віки вічні. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Ну, я хотів би декілька слів, щоб нам сказав депутат районної ради Прима Юрій Миколаївич. Саме за його підтримки відбулася ця подія, і я надіюся, що він також в подальшому буде підтримувати ці починання. Будь ласка, Юрій Миколаївич. Я вважаю, що своє доручення я виконав. За мого сприяння відбулися в селі Нижня Будаківка збори громади, на якому сама громада вирішила відновити роботу церкви. Для відновлення вони обрали священника, якого вони хочуть бачити в цьому храмі. І вони вирішили переходити із Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Всі підготовчі роботи, все, що вимагалося, я вважаю, ми виконали з вашою допомогою. Збори були організовані, проведені до вимог чинного законодавства. Необхідна кількість підписів зібрана. Громада своє слово сказала. Далі будемо вести
подальший документальний супровід. Я думаю, що все в нас вийде. Що ж, давайте побажаємо один одному удачі. Все буде добре.